щоб робити опір владі, ми принесли свою зброю, яку і демонструємо вам. Ми обіцяємо, якщо влада продовжуватиме свої антинародні, антистудентські та антиосвітні дії, ми урочисто обіцяємо застосувати цю зброю. Є пляшки з камінцями, застосовуються для здійснення звукової атаки на тих, проти кого ми протестуємо. Елементи костюму та реквізити клоуна. Цими елементами ми урочисто нагородили шановного міністра освіти, а також тих, хто його підтримує в зв'язку з їхніми насправді клоунськими проектами. Клітки металеві позолочені, а також український правопис, запалений у клітку. Вони символізують те, що буде з нашою мовою, якщо вони будуть діяти проти неї, приймуть закон про мову. Гучномовець – це зброя громадських активістів. Використовується для того, щоб всі нас могли почути. П'яте колесо довоза – це законопроекти, які зараз не потрібні нашій освіті. Олівці прості – зброя кожного активіста та студента. Принтер, на якому ми друкуємо свою зброю масового враження, тобто листівки. А в нас в руках імпровізовані студентські чи шкільні літачки, які ми використовуємо як зброю проти невигідних до влади і проти політиків, які не хочуть до нас дослухатися і до наших вимог. Це є ваша зброя? Це є наша зброя, бо цим ми демонструємо свій протест. Символічно, що ці літачки саме зі студентських конспектів зроблені. Ми їх використовували під час акції проти нового закону про вищу освіту, тобто їх ми демонстративно запускали. Ми запускаємо. Демонструємо.